будується Боярський краєзнавчий музей. Є мрія, щоб він добудувався, щоб були зали. Отакі речі ми і на барахолках скупали, і люди нам, знаючи, що ми займаємося пошуковою роботою, дарували для музеїв. Для, ну, щоб, як будете, як каже, формувати музей, то хай ця річ залишиться не на чердаке, не на металоломі, а, говорить, є така, ну, мета, щоб ця річ залишилася для музею. Коли добудується музей, ми ці речі, цей велосипед 45-го року, людина йшла з фронту через Западну Україну на велосипеді наклійка «Чернівці». Він своєму сину придбав велосипед, і в 45-му році він приїхав з фронту і своєму сину подарив цього велосипеда. На цьому велосипеді вони жили в Києві, на вулиці Прорізній. З Прорізної вони спускалися на вулицю Хрещатик. І ця людина, це, ну, дитя війни, він розповідав, що до Хрещатика спускається батько, там його друзі ждуть, діти чекають друзів. І малий стояв, плакав час на вулиці Наблюдачі, як весь Хрещатик катався, вчився кататися на цьому велосипеді. Потім батько йому казав, сідай на велосипед, поїхали додому, не плач. І він каже, на жаль, їхати не міг, Прорізна висока вулиця була. І він каже, він його в руках катив і плакав, що не мог кататися на цьому велосипеді. Гітара подарена була Катерині Іванівні в 41-му році. Її батько уходив на фронт, подарив своїй дочці гітару. Фабрика. Чернігівська фабрика музикальних виробів. Він подарував їй цю сіміструнку і сказав, Катюша, прийду з фронту, ну, хочу, щоб ти навчилася грати на гітарі. Вона за час війни навчилася грати на гітарі. На жаль, свого батька вона вже з фронту не зустріла, бо його вбила на війні. А гітару ми зберігаємо, це як наша сімейна реліквія, скажімо так. Це те, що залишилось від нашого прадідуся, який уходив на фронт. І от оця річ і залишилась. Хотілося б, щоб достроїлося, щоб ми цю всю експозицію зібраних речей з нашої об'єднаної громади. У нас є така мрія, є така мета – поповнити, колосально поповнити фонд нашого музею. В зв'язку з тим, що ми тут живемо, наші діти живуть, у когось є внуки, у когось будуть внуки. Не, ми хочемо, щоб це залишилося все нашим нащадкам. Унікальна річ була знайдена в межах села Жорнівка. Це пістолет-кулемет ППД. Він по 41-му році він видавався, ну, непростим офіцером. Він був не сильно розпространений. Ну, хто носив цей кулемет, пістолет, то, ну, вважалося в ті часи вже на нашій мові круто. Це була крутяцька річ в ті часи. Знайшли ми її початково. В один день знайшли диска, на другий день знайшли ствол. Дерево ми замовляли, ми вже його встановлювали, робили. Ну, от, зібрали таке трошки експозиційну річ. Винтовки Мосіна, ми їх зібрали. І нам було приємно, коли ми пошукували своєю групою і боярчани, і забірчани, і жорнівка, і княжичі, і дзвонкове. У нас пошуковці з усієї нашої громади хлопці. І коли ми виїжджали на пошукову роботу, ми ставили сюди над костром триногу, вішали чайника і пили чай на кострі. І було приємно в душі, що ми розуміли, що цими речами хлопці захищали нашу землю. І ми, як пам'ятку, його з собою все время возимо на пошукову роботу. Кулемет Дігтярьова по 41-му році. Особисто цей кулемет захищав територію між Боярською і Забір'ям. Оце він був знайдений, ми його зібрали, всі речі були обезточені, щоб воно не могло працювати. Він тепер як наше здобуття нашої громади і, скажімо так, і нашого музею. Ну, ця річ захищала нас, ця річ допомогла нам навчатися, їсти. Не було б цих речей в той час, ну, невідомо б, що було. Винтовка Маузер, та, яка теж захищала, тільки захищала другу сторону. Це німці з такими винтовками ходили. Каска пробита, побита, граната РГД, фляжки, фляги підписані, котілки підписані. На жаль, солдати були знайдені, бійці, в межах цих котілків. Ну, не при котілки були, не при солдатах.
Тобто ідентифікувати, кому належав котілок, невідомо. Ну, фамілії є хлопців всіх, які захищали нашу землю. Кулеметна стрічка від кулемета «Максим». Були на моніторі «Смоленськ». Це Ладанка, Чернігівська область. Монітор «Смоленськ» обороняв Київ, вибивав сильно німчуряк відтуду, ну, звідтіля. І ми участвували в піднятті останків монітора «Смоленськ», скажімо так, експедиція виїжджала туди. І от нам для нашої групи, для БРЧан, дозволили керівництво по монітору «Смоленськ» експозиції, що збирали там і по всьому тому району, вони формують музеї. Вони кажуть, ну давайте ми вам таку річ передамо для вашого Боярського краєзнавчого музею, хай вона теж буде, що це не безпосередньо з монітора «Смоленськ». Раніше монітор «Смоленськ» називався катер «Краков». Він був з Польщі, потім його під Києвом притопили, потім його достали, потім його відреставрували. І в 41-му році він наводив страхіття німцям, вони не могли його до нього добратися. Він був малоходне, глибина була така, що, ну, скажімо, по пояс він мог проїхати. І він по всім болотам плавав, 30 там з лишнім чоловік було екіпажа на цьому моніторі «Смоленськ», дві 45-ки, там гаубиця стояла, три пулемета «Максима» стояла. Ну, німцям він наводив жах. І нам приємно, що така річ залишиться, ну, для нашого краєзнавчого музею. Для нашої громади, для наших дітей, для наших внуків. Це треба робити, бо, скажімо так, без минулого майбутнього бути не може. Коли при пошукових роботах натрапляли ми на скарби, ми то також скарби поздавали нашому Боярському краєзнавчому музею на довічне хранення. Коли інститут археології зробив датировку скарбу, нам було дуже приємно, коли нам озвучили, що скарб є безцінним, що скарб є Чернецький круг, Комаровська культура, неоліто-бронзовий вік. Це, ну, 3,5 тисячі років. Вони в датуванні так і написали 14 століття до нашої ери. І нам приємно, що тут до нашої ери, що ми не знали, і археологія України не знала, що знаходились такі поселення, а ми натрапляли на ці речі. Київська Русі скарби теж поздавали, зеркальця часів хана Батия. Нам приємно, нам треба робити, нам долучати потрібно, мабуть, меценатів, президентів, всіх, кого можна долучити, щоб наш музей розстроївся. Є люди, які готові допомогти музею артефактами. Якщо разом всі ми скомпонуємо це, то ми зможемо це і достроїти, і зробити, щоб було приємно, коли до вас прийдуть гості, коли до вас прийдуть друзі, батьки, брати. Вам буде не соромно запросити своїх друзів в музей. Я хотів би, я за 45-47 років, ну, 5 років я почав заходити сюди в музей. Мені стало приємно, що є люди, які цим боліють, є люди, які хочуть залишити історію нашого краю. І ми долучаємося до цієї справи. І я вважаю, що, ну, це дуже важливо, коли ми цим всі разом займемося і скомпонуємо, зробимо експозиції, достроїмо музей. Будемо гордитися цим нашим музеєм. Це наша гординя нашого міста Боярки. Бо без майбутнього, без прошлого майбутнього бути не може.